У Чернігові створили онлайн-музей дерев'яної архітектури. 156 фотографій старих будинків з різьбленням на вікнах та стінах можна побачити, не виходячи з дому. У реальності відвідати всі експонати можна на 5 маршрутах, які автори проєкту розробили за географічним принципом. Як працює онлайн-музей дерев'яного зодчества, розкаже Дар'я Янушкевич. Ось будинок в нашій карті на маршруті. Ось він вживу. Це будинок Василя Спановського. У 1911 році представник шляхетського роду придбав цю земельну ділянку у Федерали Загуба і протягом наступних 2 років звів на ній будинок. Він розташований у центрі міста, серед багатоповерхівок на вулиці Київській, 14Б. Він унікальний і особливий тим, що це один з небагатьох будинків, який зберігся в такому хорошому стані у центрі. І тут дуже цікава різьба, тут поєднання народних елементів з елементами модерну. І те, як бачимо, вже різьба там відвалюється. Він просто занепадає, тому що зараз тут ніхто не проживає. Цей будинок – один з експонатів онлайн-музею «Дерев'яне мережево Чернігова». Його створила команда із 4 людей на волонтерських засадах. На сайті demersien.ua зібрані фотографії різьблених будинків багатьох поколінь. Інформацію про кожен будинок команда онлайн-музею збирає з архівів, бібліотек та від самих власників дерев'яних будинків. На сьогоднішній день ми поки що внесли в базу близько 180-190 будинків. Але це ще далеко не повний перелік, оскільки просто фізично поки що не вистачило часу обійти усі вулиці Чернігова. В фотографіях представлені 156 будинків. Хто має якусь інформацію про свої будинки або знає старі будинки, ви пишіть, будь ласка, звертайтесь. І кілька разів було, що там люди, я жив там в цьому будинку, там я дитинство провів в цьому будинку. І так по крихті ми трошки зібрали. Як працює онлайн-музей, розповів один з розробників Олексій Самойленко. Є розділ карти спеціальний, який дуже гарно працює на мобільних телефонах. Є маршрути, по яким можна пройтися, подивитися будинки, подивитися фотографії, куди ти йдеш, що ти хочеш побачити. Тож почитати в галереї опис будинку і, в принципі, це зараз по статистиці видно, що більше 50% користувачів заходять саме з мобільних пристроїв. Єдиний будинок з онлайн-музею, який виглядає не так, як на фото, розташований на вулиці Земській, 5. Власники утеплили будинок пінопластом. Треба утеплять стінки і вита. От. Із-за цього треба буде. Утепляємо стінки, ремонт робимо. Тому що жити треба, криші перекриваємо, тому що все старіє. Старі будинки вони зникають. Власники обкладають їх цеглою, утеплюють пінопластом, обкладають пластиком. Таким чином вони просто позбавляються краси, оригінальної краси цього будинку. Як можна побачити в галереї, цей будинок досі присутній у його оригінальному вигляді. І це якраз той випадок, про який я розповідав, що на фотографії він зберіг свою лиштву, верхнє оздоблення вікон. Але, на жаль, сьогодні вона вже відсутня, і як вдалося поспілкуватися з власницею будинку, стало відомо, що ця різьба зовсім не збереглася. Дар'я Янушкевич, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному.